Так, ми повертаємося в нашу ранкову студію. Знаєте, сьогодні дуже класний день. День пропозиції руки та серця. І кожна дівчина мріє про те, щоб вона була якось незабутньою, нестандартною, незвичайною. Ну, і інколи у хлопців, знаєте, або є оцей креатив, або його немає. І коли його немає, є організації, які допомагають його створити. І у нас сьогодні просто джекпот, унікальна можливість познайомити вас з тими, хто допоможе зробити цю пропозицію незабутньою. Ну, як мінімум, моя пропозиція піти Ангеліні купити мені щось поїсти. Їй не сподобалося, але, можливо, просто треба було правильно це піднести. І з тим розібратися нам допоможе Юрій Барнович, співвласник A-Event Agency, експерт із організації романтичних подій. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви до нас їхали саме із Львова. Ось, і мені цікаво, як ви добрались, чи все нормально? Все прекрасно. Так... Прокинувся занадто рано, як для мене, але все чудово. Ось є цікаві сценарії для того, щоб зробити пропозицію руки та серця. Це ви самі робите, чи є якісь певні побажання від замовника, і тільки це ви втілюєте потім? В більшості випадків, звичайно, ми пропонуємо сценарій, особливо враховуючи те, що у нас велике портфоліо, в нас скоро буде 1000 освічень. Тисяча освічень? Так, ми плануємо щось грандіозне. За 7 років. Вау! Так. І, звичайно, що у нас велике портфоліо, і коли хлопець заходить до нас на сайт, він може в більшості випадків дивитися, о, я хочу ось так. Звичайно, що ми також проводимо певний діалог і питаємо, що саме сподобається вашій дівчині. Можливо, часто буває так, що ми коригуємо ці його побажання, тому що дівчина, наприклад, він хоче публічно освітитись. От можна розглянути, є два варіанти. Є варіант, коли немає людей, класика – це ресторан. Тобто хлопець запрошує дівчину в ресторан, а там свічки, ліхтарі, пелюстки, квіти, саксофоніст грає або скрипаль, фотограф бігає, оператор, хлопець на коліно бух. І це класика. Це більшість освічень відбувається саме таким чином, просто класично і, в принципі, всім подобається. А буває, що хлопець думає, я хочу публічно, я хочу на площі, хочу, щоб було багато людей, всі аплодували. Але ми проводимо діалог таким чином, щоб спитати, а чи дійсно це сподобається вашій дівчині, чи давно ви зустрічаєтесь? Тому що це тиск, тобто він там на коліно, давай, виходь за мене, а може вона ще не хоче, може вона хоче подумати. А там всі плескають, це треба узгоджувати, звичайно. А з такими своїми креативними сценаріями, я хочу ось так, я придумав, а ви мені допоможіть, отак, дуже рідко, я скажу, там, може, 5% приходить з такими побажаннями, якимось своїм баченням. Але зазвичай це, дуже креативні хлопці. Тобто, були такі, що співали. Він там місяць ходив на курси вокалу. Ну, ми допомогли це все організувати, знайшли йому майстра по вокалу. Він розказував, він з нами постійно був на зв'язку, дуже хвилювався. І розказував, що він дівчині придумав, що в нього якісь плани, а сам йшов в машину і тренував пісню. От. Було дуже гарне освідчення, коли хлопці щось робили своїми руками. Був такий випадок, коли надзвичайно красива пропозиція. Хлопець зробив відео їхньої історії з паперових фігурок, тобто мультик. Він зробив анімацію, вирізав з паперу, там декілька хвилин, різні фігурки, отакі от колажі, то все рухається на ниточках. Це просто було шикарно. І так, це і на нас справляє дуже величезне враження, тому що це так душевно, коли хлопець прокладається, дівчина в сльозах, вона розуміє, що це все для неї він робив. Але, таких мало. Більшість все ж таки бажає, щоб перекласти ці турботи на наші плечі, і навіть, щоб ми порадили, придумали. А дуже цікаве запитання. Чи було таке, що ви організували щось і сказали ні? Було. Я був готовий до цього запитання, але десь за 1000 подій, таких випадків було 5-6, якщо я не помиляюся. І 5 із них це було в такі випадки, коли вони вже розійшлися, все, вже уходящий поїзд, і він думає, от вона саме цього зараз хоче, щоб я ще освічився вдогонку і скаже так, і це її поверне. Ми відразу кажемо, це не вийде, це не поможе, робіть вибачення, ми організуємо гарний якийсь такий сценарій, ви там будете з квітами, вибачтеся, потім через якийсь час зробимо вам ще освічення. Ні, вона скаже так. Очікувано, вона не каже так в таких випадках, і, в принципі,
Для нас це не є сюрпризом. Одного разу цього року був дуже такий курйозний випадок. Вперше в нашій практиці, коли ні було неочікуваним. І це було освічення на повітряній кулі. Щоб ви розуміли, як відбувається освічення на повітряній кулі. А ви мені розкажіть, бо мені цей варіант подобається. Зазвичай це відбувається таким чином, вони здіймаються в небо, ми розстеляємо напис «Великий, виходь за мене», щоб вона побачила його з висоти пташиного польоту, тобто там наверху він освічується, потім вони десь спускаються вони невідомо де, доїжджають до місця, де ми влаштовуємо романтичний столик, оці всі пелюстки, свічки, красоту, фотограф, саксофоніст стандартно, і вони там вже святкують. Ще такий цікавий нюанс повітряної кулі, що коли вона здіймається в небо, зазвичай пілоти нам кажуть, скоріше за все вітер буде в ту сторону, розстеляйте там. Є випадки, і неодноразово були випадки, коли вітер був все ж таки не в ту сторону, вона напис не бачить, ми швидко все згортаємо, кидаємо в машину і по сільським дорогам переганяємо ту кулю. Тобто наша задача, вона летить по небу, нам по сільським дорогам, по ямам треба перегнати її, заздалегідь розкласти напис знов, щоб вже знову спробувати на шляху її розстелити. Нам це завжди вдавалося, але це завжди весело. Це такий якби форсаж. Та. І це був такий випадок, Тернопіль. Вони піднімаються біля Тернопільського ставу, піднімаються на кулі, напис бачить. Нам пілот по рації каже, все добре, напис побачила, згортайтесь. Ми згортаємося, пакуємося, їдемо на Тернопільський став, на острів кохання, розкладати столик. У нас дуже мало часу. Ми вже майже все розклали, знову ж дзвонять пілоти, каже, по-моєму, тут щось не то. Вони мовчать. І вона, по-моєму, не сказала так. І реально, вона не сказала так, вона була в шоці, сказала ні, в гнітючій тишині. Ну, це не ресторан, це не вийдеш і не підеш додому, кулю ж треба посадити. Вони ще 40 хвилин літали, приземлилися, пішли в машину. Мені дзвонить хлопець, каже, ну, не буде столика, згортайтеся. Ми все пакуємо, сідаємо в машину, думаю, о, ну, погано, звичайно, але можна раніше додому поїхати. Ну, будемо прагматичні та цинічні трошки в тому питанні. Заїжджаємо в Макдональдс випити кави, він дзвонить ще раз, каже, а ви можете вернутися? Ми тут поговорили, по-моєму, все ж таки буде, ми будемо. Добре, вертаємось назад на Тернопільський став, знову все розкладаємо. Вони поговорили, в машині вона заспокоїлася, це був, видно, для неї шок. І він повторно зробив пропозицію на острові кохання, вона сказала так, ми були, хоч і не дуже задоволені, що нам довелося вертатися і другий раз робити подію, але були щасливі за них. Головне, що сказали в кінцевому результаті так. Так. І, до речі, у нас є відео однієї із ваших пропозицій, давайте покажемо нашим телеглядачам, щоб ви собі розуміли, як це відбувається. Так, тобто це, я так розумію, одне з тих місць, ой, як гарно, на фоні водоспаду. Ні, це Яремче, це дівочі сльози. Ого, вау, ну це просто круто. Тобто це вони прямують теж на квадроциклах піднімаються до водопаду. Це один із теж досить популярних, особливо влітку, сценаріїв, коли оце ж тип приватного свідчення, коли немає людей, але локація – це сюрприз для дівчини. Тобто, звичайно, що вона не очікує такого побачити десь, де вони приїхали відпочити, чи як туристи, так? Власне, ми робили і в Яремче на цьому водопаді, на горі, на Буковелі, скелі Тустань. Дуже популярна локація, там дуже гарно. На Рівненщині в тунелі кохання, якщо знаєте там. Так, знаю. Місцевий. Так, у мене запитання. Дивіться, ви спочатку робите пропозицію, а потім вже знімаєте як відеоролик, правильно? Ну, навіщо це ж так наіграно з «Ой, я так сказала», там почувалося. Ну, оце такі ви такі наші таємниці розпитуєте. Часто, так, звичайно, часто ми попросимо повторний дубль. Але оператор старається зняти реальний момент освічення. Часто це виходить, не доводиться перезнімати. Але от фото, фото зазвичай ще постановочні. Фотограф каже, давайте ще раз на коліно. Так, колечко, руку,
це само собою. Але ми стараємося, звичайно, оператор і фотограф там крутяться отак от навколо і стараються зняти сам момент. Тому що емоції – найяскравіший момент освічень. Це те, заради чого, власне, ми працюємо, заради цих емоцій дівчини. Емоції хлопці – це одне. Ну так, вони хвилюються, там буває, що був такий випадок, що він там казав, давайте перенесемо. Вже все домовлено, вже все, зараз початок. Ні, давайте іншим разом освічимося. Кажемо, ні, давайте сьогодні. От. Але все ж таки емоції дівчини – це наш приз, головний приз. І хочемо так її підвести до цього моменту, щоб вона дійсно зрозуміла, що це не найкращий день в її житті, розплакалася і дійсно його запам'ятала. З таких найбільш емоційних освічень я би виділив підставні. Тобто, коли є якийсь певний сценарій, і вона не знає, що все навколо – це підставне. Наприклад, кінотеатр. Ну, це такий досить банальний випадок, коли вона приходить в кінозал, там всі наші підставні люди включаються. Вмикаєте повністю зал, так? Так. Там вмикається відео про них, люди раптово підходять до неї, дарують їй троянди, наприклад, музикант починає грати, і відео про них заздалегідь підготовлено, він, відповідно, повертається до неї, стає на коліна. Але круто, ну дуже круто. В моєму топі це було підставне весілля. Підставне весілля? Так, це навіть на тому свічі навіть я розчулився, якщо чесно, не знаю, чи сльоза забриніла, але від емоцій дівчини в мене в самого був шок, тому що хлопець теж приїжджав з іншого міста, сказав, у мене якийсь там давній друг, якого ти не знаєш, в нього весільна. Весільна церемонія в будинку вчених у Львові. Ми організували там підставних гостей, ведуча, музиканти, ну все, декорації, так ніби це справді весільна церемонія. Вони приходять як гості, сідають на лавку, а пара нібито фотографується наверху, тобто їх немає, нареченої немає, вони наверху фотографуються. В якийсь момент він каже їй, мені треба вийти, по-моєму, йому там хтось дзвонить, він іншими сходами піднімається наверх, і ведуча оголошує, ще так завуальовано, що от зараз пара з'єднається. Ці серця, і спускається не пара, а він один з квітами, і підходить до неї. Вона була просто, вона не могла вимовити ні слова. Оце цього вона не чекала, тому що, ну... Ну так, це просто неймовірно, справді. Це прям кіно. А це ви придумали, чи... Так, це ми придумали. Ого, ну це дуже круто. Тобто це можна віднести до розряду таких найкреативніших, правильно, як я розумію, пропозицій? Саме... Так, найкреативніших. Це було один раз. Часто ми робимо, наприклад, одне з таких популярних у Львові локацій є океанаріум. Якщо знаєте, він нещодавно відкрився, пару років. То ми там проводимо освічення з аквалангістом. Освічення з аквалангістом – це вони заходять ніби на екскурсію, і ми кажемо, ну там, хто там працює в цьому океанаріумі, каже, зараз буде шоу, зараз аквалангіст буде годувати риб. Ну, він дійсно так робить, там дійсно це перетвориться в шоу, навколо плавають акули, намагаються його вгризти за ногу, він їх там пхає якимось кийком. Серйозно, так, кидає їм рибу. О, аквалангіста з'їли. Так, ну це справді небезпечно, там людина одна така у Львові, яка це вміє робити. Вони це просто дивляться, і це справді шоу, він там їм кидає рибу, вони там її захоплюють, і коли це все шоу закінчується, він піднімається наверх і спускається табличкою ім'я, виходь за мене. Ну і хлопець повертається до дівчини і каже, виходь за мене. Не подумала, що це її роблять. А ми ім'я пишемо, тому тут вже, ну і плюс хлопець біля неї, там не складно. Виходь за мене. Я хотіла тобі сказати, давно закохана в аквалангіста. Я вийду, дякую. В тому сенсі, так. А ось дивіться, ще таке запитання. Зараз же популярно те, що і дівчата роблять вже пропозиції. Чи не було у вас такого, що дівчата зверталися, треба зробити якусь таку креативну пропозицію моєму хлопцеві? Був один запит, але він так і не відбувся. От запит був. Передумала? Щось передумала, не знаю. Вирішила, що не я, а нехай він робить. Я ще... Думала, каже, мені вже зробили, дякую. Я ще задав ще одне із найбільш креативних. Це, напевно, найбільш масштабна наша подія, про яку писали в ЗМІ. Це було на Ковзанці у Львові.
перед Новим роком було на шоу, справжнє шоу. Ми влаштували шоу фігуристів. Фігуристи танцювали, ну, виконували програму, там бенд стояв на льоду, світло. І пара просто на це дивилася, а потім виносять льодову фігуру з обручкою, і тоді він виводить її і робить пропозиції. Це було таке одне з найбільш наших місць. Це наше було 500-те освідчення. Ми зазвичай, коли в нас якась така кругла цифра, стараємося клієнту подати, давайте зробимо вау, щоб і нам було приємно, що ця подія, так і йому. Тобто мені доведеться почекати ще 500, щоб потім, коли це, буде. Цього року буде. Цього року буде. Ні, тисячі ще не було. Цього року плануємо, думаємо, як це зробити. Ага. Колись ми робили. Були події, де були флешмоби, коли багато людей, танцювальні флешмоби. Але я вам чесно скажу, останній раз така подія була за день до початку карантину у 2020 році. Я їздив у Хмельницький. Карантин на освідчення. Ну, от саме так. Флешмобів вже немає. В торгових центрах ми зрозумілим чином не проводимо. Більше приватних подій, більше на відкритому повітрі. Масові події, в принципі, бувають, але тільки на вулиці. Mm-hmm. От як от на кого. Мені дуже цікаво, а було освідчення на Говерлі? На Говерлі ні, от на Буковелі і на Захарі Беркуті було. Ой, як там? Ну, там, насправді, для нас не настільки складно, ми все це пакуємо в джип, піднімаємось наверх, розкладаємо локацію, а вони піднімались на конях і просто натрапляли на цю локацію. Це щось подібне до того, що ви бачили в Яремчі в цьому ролику, так. Тобто, з нашої сторони, ну, не так, щоб дуже складно. Ну, просто я подумав Говерло, бо це ж треба на плечах все вивезти. О, про плечі, ви мені нагадали. Ви хотіли про от плечі, то я розповім. Це було найскладніше замовлення в моїй практиці, це було морське око в Польщі. Це ми колись там були з дружиною вдвох. Там же ж гори красиві, та? Там дуже гарне озеро. І ми запропонували, хлопець хотів за кордоном, хотів в Польщі, вони туди їхали. Ми запропонували цю локацію, вони десь там якраз були. І ми там колись були, і якщо просто туристами туди приїхати, там треба десь кілометрів йти пішки. Або їхати на бричці. Це другий варіант. Ми заздалегідь домовилися з керівництвом національного парку, щоб нам дозволили виїхати машиною до гори. Ну, звичайно, декорації, декілька сумок з декором, стіл, стільці, скатертина, газон трав'яний. Ми там дуже багато всього взяли. І нам сказали, так, я зізвонився, сказали, все буде. Приїжджаємо, це вихідний, зранку нам охорона каже, ні. не пущем. Не знаю, пам'ятаю, як він це по-польськи сказав. Не поїдете наверх, то заборонено. Ми лишаємо на парковці, грузимо все на бричку, там такі вози возять людей, але проблема в тому, що вони не везуть доверху. Все одно 2 чи 3 кілометри залишається, які треба це нести. І ми такі, ми не брали велику команду, тобто, щоб ми не підозрювали, що нас чекає такий вояж. Ми вийшли з цієї ситуації, з нами на цій бричці їхали якісь інші туристи, поляки, іноземці, пояснили їм ситуацію, і так, з міру по нітки, хтось стілець, хтось стіл, хтось скатертину, не знаю, знайомі люди допомагали нам то все винести наверх. Ну, спускались ми теж з проблемами, але це вже занадто багато про цю історію. Але, да, на горбу було. Інколи пропозиція кохання руки та серця потребує таких ось великих підйомів. Так, від нас. Дуже цікаве питання. От зараз, ну, вік не обмежений, і інколи навіть бабусі і дідусі роблять пропозицію, ось, щоб жити далі. Ну, були у вас пропозиції, щоб дідусь прийшов і сказав, люблю це, хочу одружуватись? Дідусь ні, старші були. Були такі випадки, коли було ніби як повторне освідчення. А який вік? Ну, десь за 40, вже діти були. Ух ти! Так, повторне, тобто ніби хоче засвідчити своє кохання ще раз. Але були такі звичайні ситуації, де все було в них добре. Були ситуації, коли хотів повернути дружину.
ну, вони розійшлися, і я вам скажу, навіть нам це вдалося. Ну, ми зробили гарний сценарій, там була підставна фотосесія, це теж класика, я дзвоню як арт-директор якогось торгового центру, чи, кажу, чи готелю, кажу, нам потрібна модель, вас порекомендували, вона приходить вся гарна, її фотографують, вона думає, що це просто фотосесія, а потім в кінці виявляється, що це освідчення. І це дуже класно в тому ключі, що вона дуже гарна, і це сприяє тому, що вона в позитивних емоціях. Бо буває так, що хлопець не попереджає її про те, що буде освідчення, вона після роботи в джинсах, кросівках. І це, ну, неприємно. Так. І це був так подібний випадок. І вона сказала, подумаю, але потім ми пізніше я дізнався, що вони таки зійшлися назад. Це було класно. Ми вам дякуємо. Дуже класні історії. Ми ще послухали і послухали, на жаль, ефір не дозволяє вже. Нагадаю, що у нас сьогодні був Юрій Барнович, співвласник івент-агенції та експерти із організації романтичних подій. Я почув дуже класні варіанти, я собі занотував, і, можливо, в майбутньому один із них втілиться в реальність. Я вам скажу, що просто мало того, що я просто хоча б послухала ці історії, я вже собі в голові тут демалювала, щось занотувала, і я переконана, що наші телеглядачі зробили так само. Так, я тут за вами слідкую і розумію, що ви щоранку прокидаєтеся разом з нами, і це правильно. Тож прокидайтеся з 8 до 11, щоб отримати заряд корисної інформації та позитиву. А також правильно буде підписатися на наш YouTube-канал, поставити ваші вподобайки, залишати коментарі та дзвіночки. Нам буде дуже приємно.